Збір учасників біля пам'ятника на в'їзді у селище Воскресенське. Людям роздають пакети, мішки. В них, розділившись на групи та розійшовшись у різних напрямках вздовж дороги, збиратимуть пластикові пляшки, недопалки, ганчір'я, сухе гілля, поліетиленові пакети тощо. Ой, взагалі багато всього того, що люди не повинні тут кидати. Я вважаю, що наш Воскресенськ – це наша маленька батьківщина, і робити таке взагалі не можна. Хочу своїм прикладом, навіть у свій день народження, от сьогодні в мене день народження, вийшла прибирати територію, аби показати своїм прикладом людям, щоб вони цього не робили. Унікальність селища полягає в тому, що тут немає двірників, які прибирають саме вулиці. І тому сумлінні громадяни, прибираючи свою прилеглу територію, прибирають і вулиці. Ви можете звернути увагу, що вулиці в нас теж чисті. Ця толока щорічна, додає Олеся Риколенко. Тут, у Воскресенському, на захід зібралось більше 20 людей. Працюють і в інших населених пунктах громади. До складу нашої громади входить СМТ Воскресенське, де ми зараз знаходимося, станція Горохівка, це також наше село, Калинівка, Пересадівка, Михайло Ларине, Грейгове, Червоне, Степове і Водокачка. Це 9 сіл, які входять до складу нашої громади. І в кожному селі сьогодні відбувається така толока, де ми приводимо до ладу наші проблемні місця. Це в'їзд до селища Калинівка. Тут також працюють освітяни. Ми взяли годину обідньої перерви, здвинули її трошечки сюди наперед, щоб долучитися до цієї акції. Як ми бачимо, що буквально за 5 хвилин дуже багато мусору, і ми вже сьогодні за 5 хвилин понабирали мішки. Це ми можемо подивитися з працівниками, наші працюють. Всі мішки зберуть докупи та вантажівками вивезуть на полігон твердих відходів. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.